Мы знаем, что вы находитесь в Авдеевке. Расскажите, пожалуйста, какая ситуация там сейчас? Продолжаются ли обстрелы? Обстрели продовжуються на 20 разів більшою інтенсивністю, це ну в районі промзони. Поки що, на щастя, жилих кварталів не було обстрілів, таких як вчора. Хоча інформація про те, що бойовики та російські війська стягують більше градів і танків, техніки в Донецьку, в Київському районі, зокрема, постійно надходить і ну очікується, що можливо буде і ця ніч також буде гарячою. На жаль, поки що не вдалося в Авдіївці відновити водопостачання і світло. Тут найголовніша проблема – відсутність світла і тепла для людей після обстрілів. Ну, а так, ситуація, в принципі, незмінна. Угу. Спасибо за информацию. Дмитрий, еще хочется услышать ваше мнение по поводу темы, которую мы обсуждаем, относительно идеи о референдуме по поводу вступления Украины в НАТО. На ваш взгляд, нужно ли проводить такой референдум в ближайшем будущем? Думаю, пока еще это бессенсовая трата грошей и часу. То есть и нас немає, скажем, запрошення від НАТО. Нам сегодня не потрібно говорити там, особливо з цього приводу дискусії, якби хоч було якесь там запрошення, ми б розглядали там, да, можливість вступу чи не вступу. На сьогодні нам потрібно, в першу чергу, займатися відновленням і розбудовою власної армії, а чи потрібен зараз референдум і які, що потім з його результатами робити. Якби ми вже на наступному році вирішували питання про вступ, тоді, можливо, це би мало би якийсь сенс. А так, я думаю, що це буде лише зайва дискусія і зайві політичні інтриги якісь. Мені здається, це просто розмови для того, щоб дійсно якось, ну, хоч про щось було поговорити владі, відвернути увагу в якусь сторону, в іншу, не від економічних, соціальних проблем, а якусь зайву дискусію, яка насправді не на часі. Да, Дмитрий, услышали вашу позицию. Спасибо большое за то, что присоединились к вечернему прайму. Народный депутат радикальной партии Дмитрий Линько был с нами.